Дніпропетровська може піти під землю через аварійний стан місцевого метро. Понад 300 мільйонів євро на його реконструкцію ще 3 роки тому надали європейські банки. Віддавати гроші мала держава, Дніпропетровськ – лише невеликі відсотки за кредитом. Нові станції планували прийняти перших пасажирів наступного року, але нині процес зупинився, хоча гроші на будівництво є, повідомив народний депутат України Олександр Вілкул. За його словами, проект заморозило попереднє керівництво області. Зупинка будівництва Дніпропетровського метро, каже Вілкул, ще й загроза техногенної катастрофи. Недобудовані тунелі затоплюють підземні води і склепіння можуть обвалитися, потягнувши за собою центр міста. Я, конечно же, возмущен, как уничтожается разработанный нами проект достройки метро, под который мы уже взяли финансирование под госгарантии из ведущих европейских банков. С 2014 года, с самого начала, вообще ничего не делается. Только город платит 2700 евро каждый день процентов.